Продовжуючи тему професійних свят, берегові ракетно-артилерійські війська Національного флоту мають на озброєнні стаціонарні рухомі ракетні та артилерійські комплекси оперативно-тактичного та тактичного призначення. Їх головним завданням є ураження надводних кораблів, десантних загонів, конвоїв і суден противника. Востаннє флотські ракетники демонстрували міць озброєння та військової техніки в ході широкомасштабних дослідницьких командно-штабних навчань «Адекватне реагування», де черговий раз довели, що люди і технічні засоби завжди готові до виконання завдань за призначенням. Про будні військовослужбовців окремого ракетного дивізіону дізнавався наш кореспондент. Постійні заняття з бойової та спеціальної підготовки, вдосконалення знань та навичок застосування озброєння та військової техніки – усе це є запорукою якісного виконання завдань за призначенням. Цей рік для військовослужбовців дивізіону, яким командує підполковник Тарас Шевченко, видався дуже насиченим. Підсумком їхньої роботи стали широкомасштабні дослідницькі командно-штабні навчання «Адекватне реагування 2011», в ході яких ракетники продемонстрували належний рівень підготовки. Сьогодні, з нагоди свята, у дивізіоні відбулось урочисте шикування, після якого військовослужбовці 25-го окремого берегового ракетного дивізіону провели товариський матч з міні-футболу проти команди 85-го окремого берегового ракетного дивізіону. Цей навчальний рік для дивізіону, він був достатньо складним. Він показав спроможність всіх ланок керівного складу, спроможності виховувати особовий склад, спроможності в підготовці техніки, озброєння до виконання завдань за призначенням, до спроможності дивізіону, встановлені строки з отриманням відповідних розпоряджень вийти в позиційний район, зайняти його встановлені строки та в назначений термін розгорнутися та нанести умовний ракетний удар по умовному противнику. Нещодавно лави ракетників поповнились новобранцями осіннього призову. Як зазначив заступник командира дивізіону з виховної роботи майор Дмитро Козакевич, командування підрозділу створило усі умови для найшвидшої адаптації рекрутів. Нещодавно прибули 22 військовослужбовця молодого призову. От зараз вони будуть опановувати свої спеціальності. От, люди прийшли з бажанням служити в Збройних силах. Сьогодні дивізіон відзначає професійне свято – День ракетних військ і артилерії, яке бере початок 43-го року з визволення Києва. От, особовий склад розуміє всю важливість наших завдань і повинен бути гідним на попередніх поколінь, які захищали нашу батьківщину. Своїм колегам бажаю міцного флотського здоров'я, наснаги і добробуту в сім'ях. Попав в армію за власним бажанням, завжди мріяв стати ракетником. Я буду служити наповну, опановувати свою професію, щоб мною гордився мій батько та мій дід. Моя мрія здійснилася, я служу в ракетному дивізіоні. За час свого існування ракетні війська і артилерія чесно заслужили повагу до себе, адже без їх підтримки важко уявити серйозну військову операцію. Завдяки їм ми впевнені у надійному захисті наших кордонів. Тож зі святом вас, шановні артилеристи, бо справа ваша почесна